В годовщину Майдана могу ли я его не прокомментировать? В годовщину революции, начала революции, которая отзывается перезвоном светлых колокольчиков в сердце каждого настоящего украинца, которая тлеет в сердце каждого украинца ярким огоньком. И для того, чтобы не быть голословным, я просто-напросто проанализирую то, что ровно год назад говорил сегодняшний премьер Арсений Яценюк. Для начала он просто замолаживал украинцев, рассказывая о том, как классно живется в Европе и как будто подписание ассоциации связано с этой классной жизнью. Рівень заробітньої платні в Європейському Союзі вище, ніж в Росії чи Україні. Ви вже получаєте європейські зарплати? В Європейському Союзі немає такого рівня корупції, який є в Україні чи в Росії. Ми ведь победили корупцію, правильно? Медичну допомогу в Європейському Союзі все-таки можна отримати. На відміну від України, де ні за гроші, ні без грошей, так само і Росії, ти цього не отримаєш. Ну і як там у вас з медичним обслуговуванням? Європейське, правильно? Наші партнери в Європейському Союзі, вдумайтесь, на 15 років живуть довше, ніж живемо ми чи живуть росіяни. Ви вже до 100 років живете, я сподіваюся. Європейський Союз набагато більш розвинутий, ніж сьогоднішня Україна, а тим більше Росія. Видите, что он рассказывает? Он рассказывает, что там развитие, и он абсолютно прав. Европейский Союз ушел на столетие вперед. Только какое отношение это все имело к ассоциации? Но больше 60% украинцев хотят гидного и кращего життя. Дальше Арсений Петрович продолжает замолаживать. Он рассказал о том, что мы хотим быть как французы, как немцы. Да что там, французы и немцы? Да мы круче будем. Ми хочемо бути такі, як німці, такі, як поляки. Я думаю, що ми взагалі хочемо бути кращі, як німці, поляки, французи і всі разом взяті. Потім він, звісно ж, розказав о плачевному стані української економіки. І розказав, що підприємства, оказується, стояли, економіка нульовий рост. Ну, він соврав. Ріст економіки нуль. Тобто підприємства стоять, і ріст української економіки нульовий. Потім він феерически объяснил, из-за чего не растут цены. Потому что у людей нет денег. Вы знаете, украинцы, что сейчас цены растут, потому что у вас денег больше стало. Радуйтесь. У людей грошей немає. У людей просто немає грошей, за що купувати. А якщо нема грошей, то, відповідно, і ціни на товари не ростуть. Ми хочемо, щоб кожну людину поважали, як людину і громадянина. Щоб кожен, який приходить до чиновника, не стояв біля його дверей і не отримував те хамство, яке є сьогодні в українських чиновниках. Щоб кожен, який йде до суду, не несе конверт для того, щоб себе захистити. Свою сім'ю, свою дитину, свою родину. Щоб кожен, який йде до вищого навчального закладу, отримував не просто диплом, а отримував звання. Це все опять о хотєлках. Щось із цих хотєлок осуществилось за год? Реально подолати корупцію, реально боротися з злочинністю, мати чесні і незалежні справедливі суди, провести всі реформи в Україні і думати про свій народ. Українці вже мають чесні і незалежні суди, а влада думає про свій народ. А саме головне, скільки реформ провів Яценюк і його правительство? Я підскажу, да ні одної не провів. Якщо Віктор Янукович думає, що він отримує притулок в Російській Федерації, то він глибоко помиляється. Ну, видите, як в воду глядів, да? Не соврав чоловік. Ми як опозиція негайно тут публічно заявляємо. Ми зразу вимагаємо зменшення так само вдвічі тарифів на газ для населення, тарифів на електроенергію, тарифів на житлово-комунальні послуги. Ми вимагаємо, щоб вдвічі менше тоді українці платили. Якщо це не станеться, це означає, що ціну на газ зменшать, а всі доходи з вашої кишені у першу чергу підуть новим газовим магнатам, які знаходяться в оточенні президента Януковича. Як у вас з тарифами? Нічого не росте, все нормально, на місці, правильно? Але коли прем'єр-міністр Азаров заявляє про те, що Міжнародний валютний фонд від нього вимагає підвищити тарифи, зменшити зарплати і заморозити пенсію, він, м'яко кажучи, каже неправду. Все вышеперечисленное правительство Яценюка сделало. Повысило, заморозило, понизило. Абсолютно. Один в один. И сейчас Яценюк уже такого не говорит. Потому что тогда он врал своему собственному народу. Він вам, напевно, не розказав тут правду. Він каже про підвищення тарифів. А він нехай розкаже правду. Що кожен з вас повинен отримувати газ українського видобутку. Арсеній Петрович Яценюк год назад розказував о том,
что Украине, в общем-то, и не надо покупать газ у России. Мы сейчас можем никакие ни реверсы не устраивать, ни с Россией договариваться. У нас своего газа завались больше, чем надо. Тому що населення України споживає 18 мільярдів кубічних метрів газу. А добуваємо ми 20 мільярдів кубічних метрів газу. Ми є дуже багата країна. Уряд, правда, дурний, а країна багата. І народ розумний. Умний, мудрий народ поаплодировал. Но Арсений Петрович идет дальше. Он рассказывает о цене на этот газ собственного производства. Оказывается, цена 70 долларов. Вы представьте, 70! Пан, газ власного видобутку. Його вартість сьогодні сягає максимум від 70 до 100 доларів, в залежності від того, де він видобувається. Це не 100, це не 200, це не 300, це не 500 доларів. Це 70 доларів власного українського газу. Але цей газ вам не віддають. Цей газ продають на свої промислові підприємства по 300, по 400 доларів, а маржу кладуть в кишеню. Як я розумію, зараз цей газ продовжують. Получать за 70 долларов и продавать за 400 долларов на свои собственные предприятия, а маржу по-прежнему кладут в карман, только другие люди. Ну, я логичен ведь, правильно? Если Арсений Петрович об этом говорил, то из этого можно сделать такой вывод. Зачем тогда нам покупать российский газ втридорого? Дальше Арсений Петрович рассказывает о том, как наши европейские братья дадут нам рабочие места и, в общем-то, нас не бросят. Якщо Україна підпише угоду з нашими європейськими братами і з нашою європейською родиною, Західний світ, це Європейський Союз, це Сполучені Штати Америки, це іноземні кредитори, зробили чітку заяву. Ми вас не кинемо, ми вам поможемо, ми вам дамо гроші, ми внесемо інвестиції, ми будемо створювати робочі місця. Він навіть називає суму – 15 мільярдів доларів США. Мы сейчас получили с огромным скрипом в 5 раз меньше. И вроде бы как говорят, что больше не дадут. Но Арсений Петрович-то говорил, наверное, он знал, о чем говорил. 15 миллиардов долларов США. Соглашение об ассоциации подписано. Ничего из того, что говорил Арсений Петрович Яценюк, не осуществилось. Он не сдержал ни одного своего слова. Сейчас украинский народ продолжает ему аплодировать точно так же, как год назад. Могу ли я не говорить о годовщине этой революции? Нет, не могу. Поздравляю вас. Вы достойны своей власти. Мы достойны своей власти. Все украинцы. Мы эту угоду так и подпишем.